На календарі середа, 24 квітня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Строкова служба. Урочисто провели майбутніх солдат. Розвиток потенційних ОТГ – кроки до об'єднання. Підготовка до Великодня. Вартість продуктового кошика. Прорив труби. Занедбаний будинок. Минулої доби бойовики 9 разів порушили режим припинення вогню, двічі із застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів калібрів 120 та 82 міліметри. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил станом на 7.00 24 квітня. За даними розвідки, 23 квітня 4 окупантів було знищено, ще 4 поранено. Кілька сотень закарпатських строковиків відправилися на службу за місцем призначення. Їдуть у десантно-штурмові сухопутні війська, а також на службу у повітряні сили України. Урочисто проводжали першу сотню майбутніх солдат. Як налаштовані хлопці, дивіться далі. Обійми, поцілунки, слова ніжності. Олена проводжає коханого на службу в армію, не хоче відпускати хлопця так надовго. Я дуже сильно люблю. А ти будеш скучати? І таких закоханих пар в обласному воєнкоматі нині кілька десятків. Строковики області відправляються служити. Спочатку майбутніх солдат чекає двохмісячне навчання. Для військових комісаріатів Закарпатської області на весняний призов визначено завдання по призову на строкову військову службу у кількості 455 чоловік. Сьогодні перша відправка до навчальних центрів Збройних сил України. Сьогодні буде відправлено у складі команд 42 чоловіка. На цій неділі буде відправлено 136. Всі хлопці, які будуть призвані на цій неділі, будуть направлені, як вже наголосив, до навчальних центрів Збройних сил України. По завершенню навчання, в яких це на протязі 2 місяців, отримавши військово-облікові спеціальності, їх буде направлено до військових частин. Відправляють строковиків області в десантно-штурмові, сухопутні війська, також на службу у повітряні сили України. Офіцери з частин закликали батьків не хвилюватись, адже нині бригади забезпечені всім необхідним. Наприклад, харчування здійснюється за каталогом продуктів. Тобто на вибір 2 перших блюда, 2 других. 2 салати, тобто батьки можуть не переживати, що діти будуть голодні. Казарми також відремонтовані. Останнім часом, наприклад, в нашому центрі проведена велика робота по дообладнанню навчальних класів. Відправили строковиків урочисто, а священники благословили в далеку дорогу. Спаси, Господи, людей Твоє і благослови насліддя Твоє. Після урочистостей військові попрощалися з рідними. Буде скучно без нього, але трохи радісно, тому що не буде кожен день підколювати чимось. Я пам'ятаю, що це все було наоборот. Аж ти придумала. Що скачати? Це швидко полетять ці руки. Руки, 1,5 року, що це небагато. Рушили на загальні збори. Військові наголошують, солдати призиваються на строкову службу, не залучаються в зону проведення бойових дій. Солдати можуть підписати контракт на службу, однак тільки за власним бажанням. Народний депутат, екс-кандидат на посаду президента Олександр Шевченко задекларував 3,2 мільйона гривень витрат на рекламу, хоча мав би задекларувати щонайменше 85 мільйонів гривень. Про це повідомляє громадський рух «Чесно». Відзначається, що активісти дійшли такого висновку, проаналізувавши декларацію Шевченка за 2018 рік. У «Чесно» підрахували, що того року центральні телеканали показали понад 4200 роликів на підтримку Шевченка. Комерційна вартість такого обсягу реклами, згідно з розцінками телеканалів, 2018 цього року мала б сягати щонайменше 85 мільйонів гривень, йдеться у повідомленні. За інформацією «Чесно», партія «Укроп», від якої висувався Шевченко на виборах, торік не витрачала коштів на телерекламу. Тож, хто за неї сплачував, поки що невідомо. В Ужгороді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Зокрема, президія погодила паспортизацію об'єктів культурної спадщини та проведення комунікаційних робіт із порушенням цілісності об'єктів благоустрою. Також члени виконкому проголосували за відправлення дітей-сиріт та дітей-учасників бойових дій на відпочинок за рахунок місцевого спільно з обласними бюджетами. Більше про все розкажуть мої колеги.
В Ужгороді нараховується 449 об'єктів культурної спадщини, з яких майже третина, 149, є пам'ятками. Дві національного значення, 9 місцевого, 7 археологічного. Нині виконком затвердив програму їх паспортизації на 2019-2021 роки. Програма відповідно підготовлена для збереження пам'яток культурної спадщини. Протягом її дії планується використати 585 тисяч гривень. І у першу чергу підготувати документи, інвентаризувати і паспортизувати квартал Малий Галагоп. Після свят на кількох вулицях міста комунальники обленерго та водоканалу проводитимуть роботи. Скільки триватимуть, поки невідомо. Але по їх закінченню у міській раді кажуть, що після порушення цілісності об'єктів благоустрою усе знову мають привести до ладу. Це внутрішній квартал, це зелена зона. Біля вуз, біля дороги і перехід через Слов'янську набережну. І в парковій частині зелена зона. Ми надаємо у випадку заключення угоди, як з комунальним підприємством КШЕП, яке займається відновленням асфальту, бетону, покриття або бруківки, а також до нашого підприємства «Агромікс», яке займається відновленням зелених зон, для того, щоб після завершення цих робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, ця ділянка може бути кращою або така, як було. Також члени виконавчого комітету погодили рішення після навчання відправити на відпочинок та оздоровлення 30 дітей. Це діти-сироти та діти учасників бойових дій. Оплачується поїздка з бюджетів міста та області. Зокрема, Ужгород планує виділити близько 200 тисяч гривень. Розвиток потенційних ОТГ, що можна робити до об'єднання. Така тема круглого столу, за яким зібралися представники Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування та голови населених пунктів краю, які на шляху до створення громад. Говорили про відкриття ЦНАПів, розробку стратегії розвитку, грантові і державні проекти та інші можливості розвитку до об'єднання. Детальніше про захід у наступному сюжеті. У краї функціонує всього 6 об'єднаних територіальних громад. На шляху створення ще 6 ОТГ. Аби обговорити потенційних громад, фахівці Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування організували круглий стіл. Темою нашого круглого столу – що можна зробити до об'єднання, що може допомогти їм Центр розвитку місцевого самоврядування. Задіяними питання ЦНАПу, проєктної діяльності, громадські організації, грантові угоди і допомога при розробці стратегії розвитку тої чи іншої потенційно об'єднаної територіальної громади. Розробка стратегії розвитку – необхідний документ для процвітання будь-якої громади. Наразі всі діючі ОТГ краю мають такі стратегії, працюють над їх розробкою. Також дві потенційні – міста Хус та Великоберезнянська. Розробляємо стратегію розвитку потенційної ОТГ завдяки спеціалістам Центру розвитку місцевого самоврядування. Ми подали заявку на участь у третьому раунді щодо створення ЦНАПів. Успішно пройшли, тепер на технічній стадії підбір приміщення, уточнення нюансів. Я думаю, що нам вдасться це реалізувати. Наближення адміністративних послуг до населення за допомогою відкриття ЦНАПів не тільки в діючих, а й потенційних ОТГ стало можливим за допомогою програми «ЮЛІД» з Європою. Головний меседж того, що якщо об'єднавшись, то можна, в принципі, встигнути і подати заявку. Програма надає інституційну допомогу, матеріальну допомогу в облаштуванні приміщення повністю. Це є меблі, комп'ютерна техніка, програмне забезпечення. Інституційна допомога полягає в тому, що будуть оформлені всі документи, інформаційні, технологічні картки, що, в принципі, є найбільшою проблемою в органах місцевого самоврядування, у яких не було ЦНАПів. Широкі можливості для розвитку об'єднаних громад дають також грантові та державні проекти, тому учасникам круглого столу роз'яснили, як брати в них участь. Залучити додаткове фінансування – це є і можливості залучити державне фінансування, такі програми, як Державний фонд регіонального розвитку, а також секторальна бюджетна підтримка Європейського Союзу. Такий конкурс у нас також має бути незабаром оголошений. Ну і, звичайно, конкурси Європейського Союзу, грантові різноманітні кошти. Тобто є дуже багато можливостей, і ми готові не лише розказати про ці можливості, ми готові також допомогти громадам розробляти проєктні заявки і подаватися на ці проєкти. В найближчих планах Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування – організація заходів щодо вивчення досвіду екологічних проблем, захоронення твердих побутових відходів та сортування сміття.
24 квітня о 8:10 ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці 1 травня, що в селищі міського типу Вишково Хустського району. Горів житловий будинок місцевої 82-річної жительки. Для ліквідації пожежі до місця було направлено 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. О 8:35 пожежу на площі близько 70 квадратних метрів вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до 1:10. У ході гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло власниці помешкання. Причина займання та завдана матеріальна шкода встановлюється. Вогнем знищено 70 квадратних метрів перекриття та покрівлі будинку, а також пошкоджено речі домашнього вжитку. На кордоні з Угорщиною 23-річний угорець позбувся свого авто, спробувавши незаконно провезти тютюнові вироби. Сьогодні вночі іноземець заїхав у пункт пропуску вилок транспортним засобом марки Volkswagen Transporter. Під час здійснення заходів контролю прикордонники спільно з працівниками фіскальної служби виявили під обшивкою задніх дверей в аптечці для надання першої медичної допомоги, а також в коробці від знаку аварійної зупинки тютюнові вироби. Всього правоохоронці вилучили 312 пачок сигарет. Окрім сигарет, іноземець втратив і своє авто. Сума оцінки вилученого наразі встановлюється. За добу закарпатським прикордонникам вдалося зловити громадянина Індії та Північної Кореї, які намагались пробратися через кордон. Перший випадок стався вчора зранку. На околиці Великого Березного затримали чоловіка азійської зовнішності без документів. Він назвався громадянином Індії. Чоловік казав, що навчається в одному з університетів Закарпаття. Проте підтвердити цього не зміг. Коли встановлять його особу, то притягнуть до адмінвідповідальності. Інший випадок стався вже ввечері. Прикордонники отримали повідомлення від словацьких колег про те, що вони зафіксували рух невідомого в напрямку України. По сліду пустили службову з собакою. Вже за півтори години пошуків його було затримано. Чоловік не мав при собі документів, проте назвався громадянином Північної Кореї. За словами чоловіка, він проживав у країнах Європи, поки його не депортували з Німеччини. Посвідку на повернення він також прострочив, тому вирішив перетинати кордон через ліс. Куди він дійсно йшов, зараз встановлять правоохоронці. За перший квартал цього року підприємствами і організаціями, що належать до комунальної власності міста, сплачено до місцевого бюджету 680 тисяч гривень податку на прибуток. Понад план надійшло 80 тисяч гривень. Виконання становить 113,3%. Відповідно до рішення 33-ї сесії Мукачівської міської ради від 30 листопада 2017 року номер 845 про порядок відрахування до Мукачівського міського бюджету частини чистого прибутку доходу комунальними підприємствами міста Мукачева, комунальні підприємства, засновником яких є міська рада, сплачують до бюджету міста 30% чистого прибутку, який залишається після сплати податків, встановлених чинним законодавством. Частині українських моряків, захоплених російськими військовими торік поблизу Керченської протоки, вперше дозволили зв'язатися з рідними. За усі 5 місяців 24 військовополонених, попри неодноразові прохання, не бачилися і не спілкувалися з близькими. Над українцями тривають слідчі дії, повідомляє адвокат Микола Полозов. У житловому будинку по вулиці Івана Франка, 150, стався прорив труби. Здавалося б, нічого незвичайного, але мешканці говорять, що це незвичайне є перманентним станом. Належного догляду і обслуговування будинок не отримував багато років. Докладніше у нашому сюжеті. Знайома картина. Прорив труби у сусідів і стеля та стіни поверхом нижче вже потребують нового ремонту. В будинку по вулиці Івана Франка, 150, таке трапляється часто, можна сказати, регулярно. Сьогодні відбулася така ситуація, що вчора визивали аварійну службу, і що прочистили каналізаційні стоки, тому що забилася і вода не протікала багатоповерхівців. Вчора аварійна служба не прийшла, сьогодні вони прийшли, почали пробивати, і на третьому поверсі почала, ми не знаємо, що сталося, на другий, перший поверх заливала. І в мене було, що цілу ніч над майкою сиділа, воду заливала. Мешканці багатоповерхівки вже не перший рік звертаються до ІТВ-сервіс зі скаргами. Люди кажуть, що з часу введення будинку в експлуатацію тут не робили жодного ремонту. Проблема у всьому. І в під'їзді, і в трубах. Ми гроші платимо, а ніякого, ще лампочку не закрутили. Сам будинок, наголошують жителі, аварійний. Каналізаційна система у всьому будинку прогнила і потребує негайної заміни. Дах постійно тече, але його ніхто і не збирається лагодити. Начальник ЖК у мене пенсіонерки, і в мого чоловіка теж пенсіонер, попросив, у мене криша зимою потекла, 7 тисяч попросив.
Пані Маргарита говорить, що вони з чоловіком самі за власні кошти і власними силами відремонтували частину даху, що над їхньою квартирою. Я не маю тільки грошей без пенсії, 1500 гривень дасти, 6 тисяч за кришу. Жителі багатоповерхівки говорять, що комунальні послуги вони сумлінно щомісяця сплачують, але на що витрачаються гроші, не знають. Усе доводиться робити самим. Гроші платимо, а ЖЕК взагалі нічого не робить. Навіть копійки не робить, ніякі, навіть самі косами перед домом, бо навіть не прийти не скусити. І за що платити вже? У мене постійно сплачені, можете провірити. Люди кажуть, що терпіти такі поневіряння вже немає сил, тому звертаються до відповідальних служб і відомств, аби ті нарешті почали щось робити. Свято Великодня наближається і підготовка до нього триває. В очікуванні люди готують кошики, скуповують необхідні продукти, серед яких і те, що покладуть і у Великодній кошик. Що кажуть місцеві жителі про ціни на ринку та про свої приготування, знає Олександра Балох. Центральний ринок Мукачева переповнений людьми. До Великодня лічені дні, а тому кожен намагається придбати усе необхідне. Люди кажуть, помітили, що ціни зросли. Ціни кусаються, дуже великі ціни. Або не, чогось переживемо. Дуже підвищилися ціни, особливо на м'ясо. Ціни дуже кусачі, як на мене. Тут, по жаль, усе росте до безціни, не знаю, яка причина. Людям бо мало дати, бідні, кожен, що їх хоче посвятити. У Великодню ніч у храмах нашого краю вже відбудуться святкові богослужіння. Віряни прийдуть до церкові з пасками, крашенками та традиційними великодніми стравами. А поки, люди кажуть, триває найцікавіший період – великодні приготування. Кошик уже купила і собі, і дитинці. От себе приготувала. Вже приготували корзинку, вже думаємо, як будемо оформляти, будемо йти святити Пасху. Пасха – то є свято велике для нас, особливо для нас, українців. А Воскрес показав вищу силу, яка там допомагає у світі жити. Тільки з гарним состоянням душі і з гарними думками, і що всі ці гарні думки і хороші побуджені супроводжували всіх людей все своє життя. Великдень – одне із основних релігійних свят. Воно займає особливе місце у серцях усіх вірян. Тисячі закарпатців у святкову ніч молитимуться у храмах нашого краю за здоров'я, добробут та мир. Державна установа «Закарпатський обласний контактний центр» спільно з управлінням захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області 25 квітня 2019 року проведуть прийом звернень громадян у телефонному режимі для мешканців Закарпатської області. Так, мешканці області зможуть отримати роз'яснення і консультації з питань захисту прав споживачів у разі їх порушення. Телефонуйте на обласну гарячу лінію за єдиним безкоштовним номером 0800 501 484. Також надсилайте електронні звернення, перейшовши за посиланням claimcarpathia.gov.ua/login/ext. Дзвінки прийматимуться із 9 до 13. Замість глини і каміння – старі закинуті колоди і паньки дерев. Різбяр із Тячева Іван Райчинець створює свої скульптури із сухих дерев. Серйозно почав цим займатися, коли переїхав з Києва на Закарпаття. Своїми роботами він відомий і за межами нашої області. Більше про творіння майстра розкаже наш кореспондент. Його завжди надихало бажання продовжити життя деревини за допомогою мистецтва. Ну, я рахую, що якщо хтось в цей час щось робить, то є прекрасно, то вже підчеркує, що це людина з великої букви. Зануритись у процес повернення та збереження, наділяючи матеріал новим образом і характером. Я постійно в центрі, кожен день її бачу, на око радує. Тячівський різьбяр Іван Райчинець через свої скульптури намагається нести красу і позитив людям. З декільких дерев ми зробили великі, хороші скульптури, які зараз прикрашають город Тячів. Хочеться дати їм ще раз так би, нове натхнення, щоб вони несли ще більш позитивні емоції, як тоді, коли в них була корона. За професією Іван Райчинець – столяр. Закінчив Ужгородське вище комерційне училище номер 6. Деякий час працював за фахом, але, зізнається, завжди мріяв про більше. Визначитися з майбутнім напрямком у житті допомогла дружина. Тоді жінка мені посовітувала, каже, якщо ти хочеш бути майстром, то берись за одну справу, яку тобі більше всього, яка тобі більше всього подобається, і в цій справі двигайся, прикладай зусилля. Ну і я почав вирізати. Спочатку були невеличкі фігурки гетьманів і козаків. Ми з жінкою зробили вдвоєм перший так би, сімейний артель. Я вирізав, вона розписувала, і ми це продавали на Андріївському звозі.
Потім був переїзд на Закарпаття. Тут пан Іван отримав своє перше замовлення на велику скульптуру і так знайшов себе. Перше замовлення у мене було вирізати було двохметрового медведя. Я був зляканий, як двохметрового медведя вирізати. Я тільки такий маленький. Ну, я його вирізав, цього медведя, десь 3 місяці. Я боявся, я думаю, теж це зможу. І поетапно, привикши до бензопили, я побачив, що це моє, це мене надихає, це намного краще і красивіше, ніж маленький. Тепер митець живе і працює в Тячеві. За один рік він вже встиг зробити чималу скульптуру в місті. Зараз трудиться над черговим завданням. Це буде вчителька сова, як я це бачу, яка відкрила книжку, да? Оце книга, і тут куча підручників складених буде вирізано. Так? Тут будуть сидіти 3 совенята, які одне совенятко буде дивитися на вчительку, яка буде, друге совенятко буде дивитися в книгу, а третє совенятко буде спати. Та, як обично буває на уроках. Дерево, розказує різьбяр, надзвичайно складний матеріал. Один невірний дотик різця, і можна безповоротно згубити майбутнє творіння. Так, коли виходить, що деревина каже, ні, не буде так, як ти хочеш, буде так, як я хочу, там щось, якийсь кусок відпаде, або щось лишнього відрізалося, або щось, повернулася текстура не в ту сторону. Бензопилою митець виконує практично 85% всієї роботи. Спочатку я їх маю побачити в самому дереві. Цю скульптуру я малюю ескіз на бумазі, а потім я прикидую те, що має бути, образно, да? І потім бензопилою, це у нас 18-ка, є 24-ка штіль, мало більша щіна, оцікаю більш великі участки деревини, навожу контур, основний контур. Потім йдуть стамески в руки, беруться, доводиться до повного, завершення, і плюс болгарка з кругами, яка вишліфовує цю роботу і приводить до повної готовності. Найважчим для райченця, зізнається він, це досягти задуманого рівня досконалості. Людям подобається, а тобі немає задоволення від того, що якщо б було отак, тоді б я був задоволений. От, мабуть, то, що коли закінчена робота, щоб вона мені теж подобалася. Бо майстер завжди недоволений своєю роботою. Він би хотів більш совершенно, більш досконало, щоб вона виглядала. Однією з провідних тем робіт Івана Миколайовича є сови. Його приваблює їх проникливість та мудрість. Я побачив цей каштан, і мені теж сподобалося цей. Я так би побачив ту ідею саму, щоб тут її не воплотити в життя. Тим більше, що кажу, сова – це символ мудрості, а тут у нас знаходиться храм, там храм, а це теж духовність. От і подумалось, чому б не зробити таке теж. Хтось бодрствує, хтось вже в цьому прибуває, а хтось ще спить, розумієте, в цій мудрості. В усіх своїх роботах тячівський скульптор намагається передати емоції. Щоб воно живе було. Якщо немає емоцій, це просто, не буде дихати так, як. Щоб вони якісь знесли позитивні думки, переживання, можливо. Кому що. Ця скульптура Івана Райченця втілює легенду про назву гори Нересин на протилежному березі Тиси, яка, на думку багатьох городян, є символом міста Тячів. Самі ж тячівці вважають скульптури пана Івана надзвичайно привабливими для туристів і родзинкою їхнього міста. В місті Тячів, якщо в подальшому так будуть скульптури викладатися, я думаю, що то дуже великий буде позитив. Більше можна, буде дуже красиво. Творчість люди мають якось свою розвивати в будь-якому ремеслові. У Камінному залі облдержадміністрації 3 мешканців Закарпаття отримали почесні відзнаки державного та обласного рівня. Згідно з указом президента України, за вагомий особистий внесок у розвиток національної культури і театрального мистецтва, значні творчі здобутки та високу професійну майстерність, почесне звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно театрознавцю, завідувачеві кафедри Ужгородського коледжу культури і мистецтв Василю Андрійцю. Найвищих відзнак обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям – неофіційна назва «Золотий ведмедик». Згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації удостоєно радника при дирекції Національного інституту стратегічних досліджень Світлану Мітряєву та директора Ужанського національного природного парку Віктора Берковича.
Напередодні великодніх свят на подвір'ї церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви, що знаходиться у мікрорайоні посьолок Перечина, з'явилася найбільша писанка району заввишки з 2 метри. Основу великоднього символу виготовили з пінопласту. Діти прихожан розмалювали яскравими барвами. Вгорі є напис «Христос воскрес», внизу – «Україна єдина». На писанці квітнуть маки, соняхи, відтворено колоски пшениці, символ християнства – хрест. Диво яйце покриють лаком, аби захистити від погодних умов. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск середи. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Небезпека кору, ситуація на Закарпатті. Реконструкція шкільної їдальні, покращення умов. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!